Шановні колеги, шановний Володимире Борисовичу, як відомо, ми оголошували 26 листопада Днем науки і освіти в парламенті. І я звертаюся з проханням, щоб ті закони, які присвячені науці і освіті, можна було підняти трошки вище. Або знову ж таки працюємо тоді до вичерпання порядку денного. Тому що так сталося, що ці закони, вони будуть в другій половині дня і невідомо, чи ми встигнемо їх розглянути. Також сьогодні відбудеться засідання комітету, яке буде розглядати закон про професійну освіту, внесений урядом повторно. Просимо включити його до порядку денного, він буде готовий до розгляду. Також до розгляду готовий, ще 11 листопада відбулося засідання комітету, яке розглянуло інший урядовий законопроект, який теж є дуже важливий. Це проект закону про внесення змін до закону про освіту щодо особливостей доступу осіб з особливими потребами до освітніх послуг. Це хороший, правильний, потрібний закон. До нього є також альтернативний, але є висновки всі комітету. Тому прошу включити також до порядку денного. Дякую.